З вами. Читання з того Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 Овець, і одна з них заблукає, чи не залишить він 99 у горах і не піде шукати заблукалої? І коли станеться, що знайде її, воістину кажу вам, що радіти менею більше. Ніж 90 дев'ятьма, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця Вашого Небесного, щоб загинув один із цих малих. Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Дорогі брати та сестри, любі глядачі, цей короткий уривок Євангелія від Святого Матея. Усвідомлює кожного з нас, як сильно Господь хоче нашого спасіння. Ісус сьогодні говорить учням: якщо навіть одна вівця заблукає, то добрий пастир покидає цих 99 овець і йде шукати її, а знаходячи, радіє більш ніж 99, ма які не заблукали. І так само на іншому місці маємо інший фрагмент, що Господь тішиться з навернення одного грішника, ніж з 99 тьох праведників, які не потребують навернення. Такою великою любов'ю Господь обдаровує нас, своїх дітей. І хоче, щоб ми. Добре, це зрозуміли, щоб це дійшло передусім до вух нашого серця, щоб ми почули Його голос, який кличе, який шукає не для того, щоб осоромити, не для того, щоб докоряти, але для того, щоб оздоровити, щоб взяти на свої рамена щоб привести до цього стада, тобто, щоб привести до життя з ним в Його царстві. Сьогодні з книги пророка Ісаї ми чуємо, як пророк говорить: Скажіть містам юдеї ось Бог ваш, ось Господь Бог іде в потузі раменом своїм панує». і буде. Радісно вигукувати. І цей голос маємо нести ми, християни, які є знаком в цьому світі, що можна жити по-інакшому, що можна мати цю Божу радість, незважаючи на всі труднощі, проблеми, які маємо, що переживаємо, Господь говорить: Я є з тобою, не бійся! Я тобі допоможу, я не залишу тебе самого. І навіть коли нам здається, що він десь далеко, як говорила свята вже Мати Тереза, коли я переживала темні ночі, тобто таку безпорадність, безсильність, і не знала, чи Господь то, що я роблю, є згідно з Божою волею, то пізніше. Бачила, що Господь в той момент був найближче мене, був поряд зі мною, і це Він, давав мені силу пройти всі випробування, всі негаразди, переживання, які мала в своєму житті. І ми, готуючись до народження нашого Спасителя, хочемо передусім приготувати своє серце. Щоб Господь міг в ньому народитися, щоб Господь міг в ньому замешкати, щоб, може, якщо я ще десь далеко, дозволити Ісусові, як доброму пастирю, знайти мене, витягнути з моєї ситуації, показати мені дорогу і не боятися дозволити Йому війти в глибину мого серця, бо тільки Він. Має цю любов, яка гоїть всі рани, яка підтримує, яка допомагає йти і тішитися з того, що кожен з нас, незалежно скільки має років, незалежно де є зараз, є дитиною Божою, яку Господь любить і завжди шукає. Амінь.